Кривий Ріг – це місто з неповторною історією та культурою, що вирізняється серед інших міст України. Його промислова спадщина, мальовнича природа та гостинність мешканців створюють унікальну атмосферу. Які, на вашу думку, особливості роблять Кривий Ріг таким привабливим? Мабуть, навіть те, що найдовше місто в Європі. Мені подобається, гарний, він длінний, що можна півдня з одного, з тої сторони їхати в іншу і півдня любуватися. А так особливо, це особливо тим, що він длінний, дуже довгий. Те, що тут при Херсонська область проживає як рідні. І все тут добре. Мафи. Не в одному місці такої кількості їх немає, як у нас. Наші люди. Бо у нас найкращі люди. Люди, мабуть, що ще може бути? Кар'єри, шахти, залізорудні копалини. Ну, гарний парк на площаді освобождення. Ну, дуже гарні в нас вулиці, проспекти, як їдеш. Ну, це навіть наш проспект ювілейний 200-річчя Кривого Рогу. Як їдеш, так мальовничий, особливо як дивишся на собор. Так, взагалі, так, ну, нравиться мені пейзажі наші. Криворізький вайб. Він особливий. Ти можеш сісти на маршрутку, 3 години їхати і доїхати тільки з одного кінця міста до іншого. Люди, які тут є, вони просто інші, ніж в інших містах.